Привіт! Ви дивитеся програму Lounge News і прямо зараз дізнаєтеся свіженькі новини про зірок. Усе цікаве та яскраве, любовне та скандальне життя шоу-бізнесу. І з вами я, Кристина Солоніна, не перемикайте, адже далі ви дізнаєтеся про таке. Треві Скотт та Дрейк заспівали разом. У Лондоні намагалися пограбувати будинок Бекхемів. Фронтмен гурту Sky став гордістю рідного міста. Американський репер Треві Скотт випустив музичне відео на композицію «New Sicko». Цю пісню артист виконав разом із репером з Канади Дрейком. Ролик з'явився на ютуб-каналі Скотта. В кліпі музиканти співають на вулицях нічного міста. Ролик переповнений спецефектами. Режисером кліпу виступив Дейв Мейерс, який раніше зняв музичне відео на пісню Скотта «Stop Trying to Be God». Композиція «New Sicko» увійшла в альбом музиканта «Astro World», реліз якого відбувся в серпні. Зйомки відео проходили в рідному для Скотта Г'юстоні. Just check the foots, yeah. Pass this to my daughter, I'ma show her what it took. Baby mama cover Forbes, got these other bitches shook, yeah. Ні для кого не секрет, що Кім Кардашян не лише світська левиця та зірка реаліті. В першу чергу вона бізнес-леді з твердим характером. І лише у колі сім'ї вона ніжна та беззахисна жінка, якою мріє бути кожна. Днями красуня відзначила 38-й день народження і провела його в компанії найрідніших людей. Так, Кім із задоволенням показала подарунки і зняла відео привітання від коханого чоловіка Кан'є Веста. Кан'є, ти дуже креативний, коли справа доходить до відправки квітів на мій день народження. Люблю тебе, опублікувала вона відео в Instagram Stories. Композиція квітів – повітря і піаніст біля білого роялю, який своєю грою і розбудив сплячу іменинницю. Кан'є також опублікував відео з підписом, назвавши дружину найкращою у світі і запевнивши, що буде продовжувати робити все для неї і сім'ї. На 23-річну Джиджі Хадід подали до суду. Приводом для розгляду стала заява фоторепортера про те, що модель нібито вкрала у нього фотографію. Юну голівудську зірку звинувачують у порушенні авторських прав. Днями Хадід опублікувала на своїй сторінці власний портрет, зроблений на одному світському заході в присутності великої кількості преси. Через деякий час менеджер зірки дізнався, що автор фотографії подав на Джиджі до суду, так як вона порушила авторські права репортера, не вказавши його прізвище в описі. Сама модель була обурена, адже вона навіть уявлення не мала, хто саме зробив цей знімок. Модель запевнила, що обов'язково вказала б автора під фото. Хтось судиться зі мною за фото, яке я знайшла в Твіттері, виклала без зазначення імені автора. Фото, за яке людині вже заплатила, щоб викласти мережу. Це безглуздо, я поняття не маю, хто з десятків присутніх фотографів зробив цей знімок. Він би міг залишити коментар, я б з радістю його зазначила. Виправдалася Джиджі. Проте вже надто пізно, адже судову тяганину розпочато. Репортер швидше за все виграє суд, адже за американськими мірками Хадід дійсно порушила закон. Незважаючи на те, що на фото зображена сама модель, їй не належали права на цей знімок. За міський будинок зіркового подружжя Девіда та Вікторії Бекхемів намагалися пограбувати. Як повідомляють очевидці, група людей у балаклавах намагалася проникнути в будинок сім'ї Бекхем в графстві Оксфордшир. Поліція була викликана до маєтку, вартість якого оцінюється в 8,5 мільйона доларів. Зловмисники використовували сходи, намагаючись залізти у вікно будинку в той час, як Девід і Вікторія знаходилися разом з дітьми на шляху до Австралії, де повинні були взяти участь в іграх нескорених, організованих принцем Гаррі. Грабіжників злякали, відвідуючи модного ресторану Soho Farmhouse, розташованого поруч з будинком, який і викликали поліцію. У розпорядженні правоохоронних органів потрапив відеозапис, зроблений камерами спостереження, які були встановлені на території маєтку. Проте пошук злочинців наразі ще триває. Варто зазначити, що подружжя хоч і не живе у цьому будинку постійно, але часто навідується туди на вихідні. Після інциденту Девід був змушений посилити охорону, тепер будинок охороняють сторожові собаки і патрульні служби, а у дворі встановлені спеціальні датчики руху. Схоже, Емма Уотсон знову закохалася. 28-річну акторку сфотографували з симпатичним молодим бізнесменом на одному з мексиканських курортів. Парочка не приховувала своїх почуттів, раз у раз зливаючись в поцілунках і посміхаючись одне одному. Тож, хто став обранцем зірки? Новий хлопець дівчини – успішний бізнесмен Брендан Велас. Йому трохи за 30, він добре освічений, закінчив Прінстонський і Стенфордський університети і почав свою кар'єру з роботи в компанії Goldman Sachs. А потім перед
перебрався у сферу нерухомості, після чого відкрив власний бізнес, а саме створив в Латинській Америці аналог сервісу Uber. Пара була помічена в ресторані, розташованому в Мехіко. Ема не намагалася приховати почуттів, що зовсім на неї не схоже, адже зазвичай акторка воліє тримати особисте життя в секреті від сторонніх очей. Фільм знятий на телефон як єдина можливість показати те, що показувати заборонено. Планета КНДР Романа Бочколи – документальна стрічка, в якій журналіст під прикриттям звичайного туриста відвідує Північну Корею, що останнім часом стала сприйматися як головна загроза світовій безпеці. Фільм показує політику, релігію, життя мешканців Північної Кореї таким, як воно є у найбільш закритій країні світу. На допрем'єрному показі фільму були журналісти «Правда». Ваша журналістка про мене набрехала. Ось послухайте. Та хто у тебе буде слухати? Ану, ушилася отсюди, витворяє вона. Ушилась, кажу, отсюда. З газетами своїми, тварюка така. Нагорода Каннського кінофестивалю, схвальні відгуки західних кінокритиків і претендент на номінацію Оскара. Фільм «Донбас» – це 13 історій, об'єднаних в одну. Від реальності і до гри акторів у цьому фільмі – один крок. В основу стрічки покладені справжні ролики, а історії у них продовжені і переплетені між собою. Таке, як би, кримінальне чтиво, яке складається в такий паттерн, який іноді комічний, іноді трагічний фарс. За словами продюсера, фільм обійшовся більше, ніж у 2 мільйони євро. Держкіно першим долучилося до фінансування. У результаті стрічку створювали у копродукції Німеччини, Франції, Нідерландів, Румунії та України. Після мандрів світом, по фестивалях та показах для кінокритиків, «Донбас» виходить на широких екранах і в Україні. Ті, хто його бачив, у захваті. «Донбас» Сергія Лозниці – дуже сильний фільм. Продовжую думати про цю майстерно створену правдоподібність і про те, як за кожною пронизливою сценою стоїть справді серйозна підготовка. Приємного перегляду не буде, але це фільм із категорії «must-see», мені так здається. Знімали «Донбас» цієї зими у Кривому Розі. Актори – знакові. Серед них і Олеся Жураковська, і Тамара Яценко, і Георгій Делієв. Денис Іванов переконує, через мистецтво і кіно, зокрема, до українсько-російської війни можна привернути увагу усього світу. Я думаю, що ця тема буде ще не один рік в нашому українському культурному полі присутствувати, тому що це якби живий оголений нерв, о ньому, звісно, люди будуть знімати. Уже 17 жовтня український глядач самостійно оцінить картину. Богдан Логунов, Євген Падерін, «Правда тут». У суботу, 20 жовтня, стало відомо про трагедію, що сталася на трасі Київ-Чоп. В результаті зіткнення автобуса та вантажівки загинула акторка дизель-шоу Марина Поплавська. Церемонія прощання з народною улюбленицею вже відбулася у Жовтневому палаці у Києві. Сьогодні Марину поховали у рідному місті Житомир. Поки Україна оплакує втрату талановитої акторки комедійного жанру, стало відомо про травми 6 її колег, які також були присутні в авто під час аварії. Так, у Євгена Гашенко 2 перелома пальців ніг, у Максима Неліпу переломи 2 ребер і пальці ноги. У Олександра Борешко 2 переломи на нозі. Також Євген Смуригін отримав вивих пальця, розрив зв'язок та компресійний перелом хребта. Акторові шоу Олегу Іваниці зашивали язика, а Вікторія Болітко отримала численні поранення. Українська співачка Гайтана, яка нещодавно стала мамою, зізналася, що не цурається секонд-хенду. За словами 39-річної артистки, вона не робить культу з брендових речей для дитини і намагається бути економною. «Я намагаюся не робити з цього культ, як люблять робити деякі мами. Іноді наші друзі дарують нам секонд-хенд речі, які носили їхні діти. Я їх приймаю, намагаюся бути економною. Вважаю, що якщо ти маєш зайві гроші, їх потрібно витрачати з розумом», – пояснила співачка. На головній події року у Тернополі прайм-тайм фронтмена гурту «Скай» Олега Собчука нагородили відзнакою «Гордість Тернополя». Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. «Дякую, файне місто Тернопіль, я тернопілянин, і я пишаюся цим», – зазначено у пості. Також співак привітав викладачів Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка з 20-річчям вишу. Колись артист і сам був його студентом. Пластичні операції кардинально змінили життя багатьох зірок. Комусь підняли самооцінку і позитивно вплинули на кар'єру. А чиюсь зовнішність втручання хірургів зіпсувало безповоротно. В будь-якому разі пластичною операцією в 21-му сторіччі нікого не здивуєш. Прикладу Меган Фокс, Демі Мур, Вікторії Бекхем та Кім Кардашян слідують мільйони дівчат в усьому світі, змінюючи форму носа, збільшуючи губи та груди. В Україні, звісно, такі процедури не менш популярні. Ну, наиболее часто оперируют все же грудь увеличивают, но желание наиболее часто изменить что-нибудь с носом, форму, размеры, это наиболее часто.
Просто не все понимают, что можно изменить, что нельзя изменить, и это будет корректно ли. Серед українських селебритів теж є прихильники вдосконалення себе за допомогою хірургів. Слава Камінська, Ірина Білик, Світлана Лобода, Ані Лорок та багато інших неодноразово зверталися за допомогою хірурга. І незважаючи на те, що більшість заперечує цей факт, переглянувши старі фото зірок, усі сумніви відпадають самі собою. Але є й ті, що не цураються певних маніпуляцій з зовнішністю. Ось, приміром, співачка Солоха схвально ставиться до операцій, якщо все у рамках здорового глузду. Я вважаю, що все повинно бути гармонійно. Є певна міра. Якщо жінка має міру, значить вона гармонійна, вона гарна, вона оточує себе гарними чоловіками, негарними, тими, які її обожнюють. Це головне. Тому як я ставлюся? Добре ставлюся. Головне, якщо робити так, щоб не було помітно. А ось колега Солохи Ганна Добриднєва і взагалі вважає, що тепер жінкам взагалі нічого боятися. Адже хірургія може приховати будь-які вікові ознаки. Я, на самом деле, очень классно отношусь к тому, что пластическая хирургия и косметология развиваются такими темпами. Соответственно, мы можем не бояться старости, вообще ничего не бояться. Не бояться комплексов, не бояться старости. Но самое главное, я за адекватность. За то, что все надо делать через любовь к себе, через уважение к себе, через восприятие своего тела. Вот. Своего лица, своего тела. Вот тогда это будет классно. Пластичні операції в наш час популярні не лише серед прекрасної частини населення. Чоловіки теж іноді намагаються вдосконалити якісь частини свого тіла. Обращаються, в принципі, мужчини іноді з абсолютно бредовими ідеями, жінки, да, чаще всего це непропорційні розміри чого-либо хочуть, або наоборот, слишком короткі, слишком маленькі, або наоборот, носи слишком великі і так далі. Український артист венесуельського походження Амадор Лопес до таких чоловіків відношення не має. Каже, будь-яка згадка про скальпель просто його лякає. О, ні, це не ко мені. Я, во-первых, я боюсь хірургів, всяких уколів і боюсь больниці, поліклініки, все. Тому я к этому, ні, це не ко мені. Збільшувати, зменшувати, підтягувати, колоти чи залишити все як є. Вирішувати тільки вам. Головне, щоб відчували ви себе при цьому гармонійно. Аліса П'яткова, Ксенія Колеснікова, Михайло Дзірба, Lounge News. На сьогодні в мене все. З вами була я, Кристина Солоніна. Дивіться кожного дня з понеділка по п'ятницю програму Lounge News о 19:15. І будьте завжди в курсі новин про зіркових. До зустрічі, па-па!